Франсуа Фійон залишається кандидатом на пост президента від Республіканської партії Франції. Рада політичної сили екстрено зібралася вчора ввечері і обговорила питання знімати Фійона з перегонів чи висувати Алена Жупе. Але домовилася коней на переправі не міняти. Після корупційного скандалу рейтинг переможця праймеріс обвалився. І він, за прогнозами, навіть не виходить до другого туру. Утім, республіканці залишилися вірними своєму висуванцеві, незважаючи на те, що він наче то незаконно працевлаштував дружину та дітей і заробив на цьому кількасот тисяч євро. Політичний комітет після довгого обговорення одноголосно відновив свою підтримку Франсуа Фійону і знову об'єднав навколо нього нашу політичну родину. Натомість Фійон пообіцяв відстоювати наші цінності, і республіканці впевнені у своєму обранцеві.